Євген Прилуцький, 11 років, працює на одному з заводів Запоріжжя. Чоловік розповідає, зазвичай на роботу їздить на трамваї або маршрутному таксі. Через те, що в Запоріжжі з 1 травня підняли ціни на проїзд, Євген Прилуцький створив проти цього петицію номер 6661. Петицію створив тиждень тому, адже вважаю, коли карантин, піднімати ціни на проїзд – це недоречно. Всі люди страждають від карантину, у всіх на роботах є простої. Чоловік вважає, вартість квитків можна піднімати лише тоді, коли покращиться обслуговування у транспорті. Автобусів, трамваїв, тролейбусів і маршруток стане більше, і вони будуть оновлені. Я думаю, що необґрунтовано вони підвищили ціни. З мого особистого досвіду, деякі маршрутки їздять із ржавою підлогою та з брудними сидіннями. Хотілося б, щоб цього не було, щоб було краще. Нові ціни на проїзд у Запоріжжі діють вже майже тиждень. Як ставляться інші містяни до таких нововведень, дізнавалися журналісти Суспільного. Я ходжу пішки, адже дорогий проїзд. Раніше було нормально. Мене влаштовував міський транспорт. Тим, хто добирається двома транспортами, звісно, їм це незручно. І це б'є по кишені. Не одразу на 2 гривні треба було підвищувати хоча б на гривню, а потім через півроку ще на 1. Зрозуміло, що все подорожчало. Але я вважаю, що це трохи необґрунтовано. Хотілося б, щоб проїзд коштував 7 гривень. Для тих, хто працює, це допускається. А люди, які мають мінімальну там зарплату, пенсію, для них це важко. Для мене це не б'є по кишені, тому що я вже пенсіонер, я ще працюю. Водій маршрутного таксі номер 99 Василь Младєнов розповідає, підвищили ціну на його маршруті через подорожчання палива. Солярку ми заправляємося по 28 гривень, і це мені треба заробити на солярку 850-900 гривень. Здати план 370 гривень, віддати господарю цієї машини теж план і собі що заробити. У нас зараз впали заробітки. Тяжко, дуже тяжко, тому і підняли проїзд. Пропали люди. Що ми їздили по 6 гривень, людей не було, що сьогодні по 8. Я воджу по 5-6 людей. Планів у мого керівництва щодо ремонту маршрутних таксі немає. Водій маршрутного таксі номер 73 Геннадій розповідає, з підняттям цін на проїзд ремонтувати авто стане трошки легше. Я вважаю, що на гривню, якщо б підняли, то було б нормально, а 2 – то для населення занадто. Нам із запчастинами буде легше, адже машини працювали на крайньому режимі, що грошей не вистачало на капітальний, добрий ремонт. В не дуже задовільному стані їздила авто. Нагадаємо, 28 квітня на засіданні Запорізького міського виконавчого комітету прийняли рішення про збільшення тарифу на перевезення пасажирів в громадському транспорті. Так, з початку травня вартість проїзду у трамваях і тролейбусах збільшилася з 4 до 6 гривень, у маршрутках – з 6 до 8 гривень, на окремих маршрутах – до 9-10 гривень, а в муніципальних автобусах вартість проїзду по дорогах вчала з 5 до 7 гривень. Підняття ціни на проїзд у транспорті було ініційовано автоперевізниками. Останнє підвищення цін у нас було у січні 2019 року. І до цього часу вони не розглядалися і не підвищувалися. З 2019 року збільшилась мінімальна заробітна платня близько на 40% та збільшилась вартість на 30% на запасні частини до авто. У 2020 році була розпочата процедура щодо підвищення. Але в зв'язку з обмеженнями щодо перевезень та не зовсім зрозумілою ситуацією по першому етапу коронавірусу призупинили розгляд. В автоперевізників, окрім хворих водіїв, частина припинили працювати. Коли прийшов другий локдаун, ситуацію було тяжко утримати та пішли на рішення щодо підвищення тарифів. При підвищенні тарифів було повідомлено всі підприємства про те, що ми починаємо свою процедуру контролю виконання договірних відносин. У нас є план, по якому ми зараз готуємо з кожним перевізником проводити свої заходи. Переговори щодо усунення недоліків, які впливають на покращення самих перевезень. Якість. Також Олександр Кухарєв зазначив, що на сьогоднішній день у запорізькому транспорті безкоштовно можна їздити категоріям, які визначені законом.
У нас разрешено їздити. У нас дозволено їздити по пільгам чи безкоштовно чорнобильцям, інвалідам, учасникам бойових дій, афганцям тощо. Ті категорії, яким постановою призупинили рух, це в основному пенсіонери, поки у нас червона зона, не повернуть їм безкоштовний проїзд. Станом на 6 травня за петицію Євгена Прилуцького проголосувало 970 осіб. Чоловік зазначив, йому прийшло повідомлення, що петиція набрала необхідну кількість підписів і збір голосів зупинено. Відтепер її мають розглянути на сесії міської ради. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.